Тріщини на стінах, підтоплені під'їзди, напівзруйновані ливневі системи. Мешканці будинку номер 5 на вулиці Чорноморській просто розводять руками перед низкою комунальних проблем. У багатоквартирному будинку, який зводили ще за часів середини минулого століття, пані Тетяна проживає все життя. Жінка знається на всіх комунальних проблемах приміщення, яких тут чимало. Приміром, через пошкоджені ливневки під час дощів постійно підтоплюються підвали. Вот она разбита до сих пор. Сюда провалювались машини і скорої допомоги, і машини жильців. А особливо, коли гололед, катастрофа була. Активна мешканка розповідає, будинок нещодавно перейшов від однієї керівної компанії до іншої, бюджету якої вистачає лише на ліквідацію аварійних ситуацій. Тому комунальні негаразди так і залишаються на плечах мешканців будинку. З 2017 року люди звертаються до різних установ. Проте поки багатоповерхівка є проблемною. Был сдан в эксплуатацию в 1958 году. С этого года мы живем, вот уже 61 год, ни разу не делался капитальный ремонт дома. Дом нас уплывает, оседает. Самые большие трещины у нас в полуподвальном помещении, люди там живут. За допомогою звернулися до районної ради. Жителі дому Чорноморська 3.5 обратились з жалобами. Жалоби я прийняв, розглянули. Оперативно включились наші комунальні підприємства, «Автодор», УК «Приморська». Жалоби були такого характеру. Ремонт входу в під'їзд ступенек. Також «Автодор» міняє ливневку, вірніше, строїть ливневку, яка була розрушена, в принципі, годами. Зараз все якось приводиться в порядок. Також тут ми замінили з допомогою нашої комунальної служби «Водоканал» Мариуполя, заменили колодцы. Депутат Саркисян Артем Владиславович оперативно отреагировал. Пришел на следующий день, посмотрел, приехали ребята, вот уже несколько дней они работают, аккуратненько все, мы очень довольны, мы очень благодарны. Вислухавши мешканців щодо комунальних проблем житлового фонду, депутат радить об'єднатися в ініціативну групу та зібрати необхідні документи для вступу в ОСББ. Дома старі, це сталінки. Ви представляєте, це з 50-х років ці дома стоять. Їх треба капітально, звісно, ремонтувати. Найкраще рішення – це перейти дому в ОСМД. Інна Лабаш, Анастасія Решетілова, Маріупольська служба новин.